6 чоловік в полоні знаходяться, і один безвісти пропавший. Решта всі законно знаходяться або хтось в лікарні, ну, в лікарнях, шпиталях, або повернулися до частини. Є інформація про 21 загиблого, які нібито на сьогодні не числяться в загиблих, а числяться в пропавших безвісти. Ні, я таку інформацію не можу вам підтвердити. Просто є проблема, що тіла загиблих не всі були доставлені, і це не з нашої вини. Тобто вищий штаб не були доставлені, а далі пошук тіл триває. Є тіла, які ще не знайдено. Це близько 3-4 чоловік.